Всім доброго дня або доброго вечора, мої друзі і підписчики мого YouTube-каналу. Сьогодні у нас відео, яке стосується колекціонерів або тих колекціонерів, які колекціонують українські ювілейні гривні. Зараз у нас тут позначки прийшли. Пара монеточок. Разом з вами її відкриємо, подивимося, оцінимо, що нам прислав. Так, відкриваємо. Користуємося пропорцією, приходить. Добре, всякі запитання. Так, у нас прийшло. Монетки. Зараз відкриємо, подивимось. Так, перше, що у нас тут є. Так, ага. Так, я тут є відкрити. Сміття відкинемо. Так, перша монетка, що у нас. Далі, так, отака ось у нас монетка. Так, 2 гривні 2018 року. Так, от треба йти. І кладе гушко. Так, випуск монети 25.07.2018 року, номіналу 2 гривні. Так, призначена серія видатні особистості України. Так, тираж 35 тисяч, діаметр 31 мм, вага 12,8. Так, присвячено видатному інженеру, одному з піонерів ракетно-космічної техніки та творців багаторазової ракетно-космічної системи «Енергія Боран». Академіку АН УРСР Валентину Петровичу Гушку 1908-1989 року. Так, що у нас тут дивимося? Розміщений малий державний герб України, праворуч напис «Україна» вертикально, так, логотип Банку України, все видно. У центрі деталізовану композицію ракетно-космічної системи енергії «Боран» під час льоту. Праворуч номінал 2 гривні. Рік карбування монети. Тут зображено сам портрет Валентина Гушко. Отака ось монетка. Так, подивимося наступну нашу монетку. Так, наступна наша монетка, теж 2 гривні, Україна, надпис «Державний національний усет»,
імені Олесі Гончарка. Так, дата карбування монети. Вона 25.07.18 року. Серія «Вищі навчальні заклади України», номінал 2 гривні, тираж 30 тисяч, діаметр 31 мм, такий самий, як тут. Рубчастий. Матеріал «Нейзельбер». Присвячена закладу вищої освіти 4-го рівня акредитації. Багатоголосовому навчальному науковому комплексу. Випускники Дніпровського університету працюють в різних галузях господарства України. Так, на аверсі монети розміщені вгорі малий державний герб. Надпис «Україна». У центрі композиції стилізована схема цифр 100. Бачите. Нулі, якої зображення, вигляді ромбів. У середній одного з супутник на... та надпис ДНУ. Супутник та надпис ДНУ. Під написом того. То книга символ знань. Внизу номінал 2 гривні. Проводжуш на дзеркальному тлі рік карбування. 2018 рік. На реверсі монети. Тлі розміщено одне із корпусів університету. Праворуч роки 1918-2018. По чотирьох боках ромба на зеркальному тлі написано «Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара». Так, ось така ось у нас монетка. Дві монетки. Зараз відкриємо, що у нас ще тут прийшло. Так, там у нас дані пропорція. Монетка в мене є, нема під неї планшету. Замовив собі планшет, щоб все було гарненько, упаковано. Все сама монетка. О. Сюди її вложимо. О. І так воно все буде гарненько виглядати. Все ліди і такі України. Такий ось у нас планшет. Національний банк України. Літаки України АН-132. Літаки України АН-132. Така ось монета в такому ось планшеті. Буде мене чудово зберігатися. Короткі монети. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть запитання. Ще буде багато відео. Монети, так як монети, випускаються постійно. Буде по можливості тут купувати і поповнювати свою колекцію. Всім до нових зустріч. Не забуваємо підписуватися. Всім пока.